Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Життя кольорове, але правда немає відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. І сьогодні, як завжди, коротко і відверто говоримо про найважливіші події, теми і новини четверга, 20 травня у Львові. Реформу медицини у Львові наразі відкладено. Міська рада вирішила сьогодні не голосувати за концепцію об'єднання лікарень міста. Запитаємо, що далі буде з цією ініціативою у першого заступника мера Львова Андрія Москаленка. Львів таки отримає позику від Європейського банку реконструкції і розвитку. А ще в ратуші проголосували за майже 400 мільйонів гривень кредитів від українських банків. Обговоримо, на що підуть позичені гроші. Боротьба з нашестям самокатів, виступи на захист мафів і проти встановлення пам'ятника Моцарту. Дізнаємося, чим сьогодні переймалися депутати Львівської міської ради. Сьогодні на чергову сесію зібралася міська рада Львова, розглядали більше 200 питань порядку денного. Засідання відбувалося за звичним сценарієм, від гучних заяв перейшли до стратегічних міських проблем. Ну, а наприкінці розглядали більш приземлені питання відведення земельних ділянок. Серед найважливішого депутати розглядали отримання кредитів для Львова через втрати надходжень до бюджету внаслідок пандемії, тривалого карантину, наважились на нові запозичення у двох державних банках. 220 мільйонів гривень візьмуть в Укргазбанку, а ще 170 мільйонів – Укрексімбанку. Гривневі кредити місто отримає під 11,5% річних. Рішення міської ради має ще погодити Міністерство фінансів. Гроші спрямують до бюджету розвитку, щоб заплатити за ремонти доріг, лікарень та інших комунальних об'єктів. Загалом втрати бюджету Львова оцінюють вже у 600 мільйонів гривень. І ще 750 мільйонів забере уряд для так званої реверсної дотації. Це коли успішні міста і регіони допомагають біднішим. При цьому втрати внаслідок карантину в уряді не враховують. В таких умовах з необхідністю запозичень для Львова погодилися навіть депутати фракції Європейської солідарності, які до місцевих виборів критикували подібну практику. Також сьогодні в ратуші остаточно проголосували за позику Європейського банку реконструкції і розвитку – 22 мільйони євро під 2,1% річних. Дебати щодо цього питання тривали ще з минулого року. Ці умови цього кредиту насправді є дуже хорошими для міста. Це дуже низький відсоток. Умови отримання цього кредиту, вони, ну, я би навіть сказала, ексклюзивні. І не взяти ті обігові кошти було б, ну, трошки неправильно, тому що нас і так бракує зараз на фінансування реальних проєктів медицини, освіти. Як бачите, здоровий глузд переміг у всіх депутатів, ще донедавна ламали списи, казали, що не будуть, не готові голосувати за кредити для Львова. Кожне своє засідання наші депутати розпочинають з важливих, на їхню думку, звернень і заяв. Часто звертаються до президента, прем'єр-міністра чи Верховної Ради і використовують такі виступи, ну, щоб заявити про себе львів'янам. Мовляв, ми активно працюємо. Часом пропозиції депутатів справді важливі, але бувають і доволі курйозні чи дріб'язкові заяви. Ми виокремили декілька таких звернень сьогоднішнього засідання. Наприклад, львівський депутат від «Свободи» Андріан Гутник дуже перейнявся нашестям електросамокатів у Львові. І цієї весни декілька компаній справді запустили прокат таких засобів пересування. Депутат Гутник переймається, що самокати бувають навіть небезпечнішими за автомобілі. Врізаються в пішоходів і просто собі хаотично стоять на хідниках. Треба щось з цим робити. Що саме робити? Наприклад, штрафувати і звертатися до міністра Арсена Авакова. Якщо ми цього не можемо зробити, тоді нам потрібно буде, можливо, навіть від сесії, та як у Львові, я думаю, найбільше цього електротранспорту, звернутися до Авакова, напевно, щоб вони в міністерстві розробили якийсь такий пакет, який би міг контролювати і штрафувати тих, які, ну, небезпечно їздять по місту. Ну, чому з наших депутатів думка працює лише в одному напрямку вирішення проблеми – карати і штрафувати? Чомусь немає пропозицій щодо будівництва нових велодоріжок, щоб самокати і велосипеди не заважали пішоходам на хідниках?
Безперечно, заїзди на самокатах в пішохідній зоні – це проблема, але одними штрафами їх ніяк не вирішити. Зате можна збільшити простір для пішоходів, якщо демонтувати незаконні кіоски і мафи. Останнім часом у Львові таки активізувалася робота в цьому напрямку. Було навіть декілька гучних випадків демонтажу таких споруд. Але в самій ратуші є депутати і чиновники, які на мафах заробляють. Всім це відомо, однак хвалитися такими прибутками депутати-мафісти не поспішають. А от свої виступи з трибуни на захист кіосків аргументують намірами захистити дрібну торгівлю і малий бізнес. Один з таких виступів прозвучав і сьогодні від депутата Європейської солідарності Романа Дуди. Органи місцевого самоврядування повинні сприяти та підтримувати дрібних місцевих підприємців. Натомість проведення необґрунтованого демонтажу тимчасових споруд демонструє протилежне. Знесення мафії має наслідок не просто впорядкування благоустрою відповідної території, а в першу чергу зупинення особою ведення свого бізнесу. Ну і ще один цікавий виступ стосувався ініціативи зі встановлення пам'ятника синові Моцарта у Львові. Композитор Франц Ксавер Моцарт тривалий час жив і працював в нашому місті. Пам'ятник йому готується встановити в серпні на площі Маланюка поблизу філармонії. Вже кілька тижнів тривають активні дискусії щодо естетики цього пам'ятника і доречності його встановлення саме в запропонованій локації. Ось депутат від «Свободи» Любомир Мельничук занепокоївся, що до встановлення пам'ятника можуть перейменувати площу Маланюка. Чому депутат зробив таке припущення, наразі невідомо, ну, але бачимо, що відбувається спроба протиставити постаті поета Маланюка і композитора Моцарта-молодшого, щоб завадити встановленню пам'ятника. Свободівці вже не вперше стають авторами таких примітивних маніпуляцій. Вважаємо, що будь-яка ініціатива щодо перейменування площі Маланюка у Львові є таким, що позбавлена підґрунтя та шкодить національній пам'яті. Вимагаємо віддати належну шану українському поету та не допустити перейменування площі, названої на честь Маланюка. Це були слова, а от нову концепцію розвитку охорони здоров'я львівські депутати сьогодні не підтримали. Йдеться про створення 3 медичних об'єднань, лікарень за відповідними профілями. Первинної допомоги, планової, а також акушерства і гінекології. Питання непросте, оскільки зачіпає інтереси багатьох тисяч лікарів і пацієнтів. Якщо медики вже фактично всіх міських лікарень ідею підтримали, то в частини депутатів є сумніви. Сьогодні голосів бракувало і питання перенесли до кращих часів. Концептуальне бажання депутатів голосувати є. Просто не всі фракції прийняли для себе політичні рішення. Ви бачили, що сьогодні запитання, як правило, були від колег з Європейської солідарності. Вони потребують більше часу, щоб вникнути. Всі інші фракції, в принципі, готові голосувати. А про те, як впливають політичні фактори на розвиток медицини у Львові, запитаємо зараз у першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка. Доброго вечора, Андрію. Добрий вечір. Радий вас бачити в нашій студії. От прозвучало від Андрія Садового таке формулювання «бракує політичної волі». До чого тут взагалі політика до медицини і чому, наприклад, бракувало голосів саме сьогодні за саму концепцію, за голосування за концепцію? Не йдеться про вже кінцеву стратегію, хто як буде кому підлеглим у цій структурі новій, а лише за ідею саму бракувало голосів. Ну, на жаль, справді, сьогодні це питання було перенесене, і я справді вірю, що на наступному засіданні, чи, можливо, на наступному позачерговому засіданні це питання буде прийнято, бо це питання, насправді, є на вагу фактично золото кожен день. Сьогодні головні лікарі, які прийшли і виступили на сесії, вони мали однозначну позицію. На це є багато передумов, чому кожен день є дуже цінним. Тому що змінюються підходи в фінансуванні, і справді може так статися, якщо ми як засновники, як Львівська міська рада, засновники міських медичних закладів не зробимо змін, які хтось називає дуже кардинальними, насправді вони не зачіпають медичних працівників і ставлять за завдання покращити послугу, то справді можуть відбутися ті чи інші скорочення. Ми натомість виходимо з позиції, що жоден медичний працівник не має бути скорочений і навпаки послуга має покращити. Тобто, якщо залишати все, як є, то в принципі окремі заклади опиняться під ризиком якихось скорочень, змін.
І саме тому змінюється система управління цими закладами, тобто з'являються ці медичні об'єднання. Гаразд, але ми мали сьогодні таку парадоксальну ситуацію, коли головні лікарі, медики виходять, виступають, кажуть, ми підтримуємо таку модель змін, а частина депутатів їх слухає, каже, та ми вам не віримо, ми хочемо ще там перевірити щось, дізнатися, вивчити і так далі. Вас це не дивує? Ви якось з колегами-депутатами обговорювали це питання, чому так? Бачите, ми вже кілька місяців працюємо в межах робочої групи медичної, куди входять колеги-депутати. Я справді хочу їм подякувати. І профільна медична комісія, і голова медичної комісії. І ми об'їхали з пані Лесією Кубецькою, головним лікарем міста Львова, більшість медичних закладів, спілкувалися з колективами, мали відповіді на різні питання, і складні, і прості. І ми дали відповіді на всі запитання. Було переживання, там втратиться назва, втратиться статус, все буде збережено. Самі ж головні лікарі будуть займатися питанням реорганізації. Але є просте питання, пояснюю, в чому є проблема. З 18-го року змінився принцип фінансування. Зараз фінансується не медичний заклад, а кількість пролікованих випадків. І зараз фінансується пакет послуги на 100%. До кінця року він буде зменшуватись 95-85%. А наступного року вже, мабуть, навіть 60%. Що це означає? Що за ту саму кількість пролікованих випадків буде майже в два рази менша сума. Тому, відповідно, що коштів буде менше. І тут буде дуже велика конкуренція. Якщо ми йдемо на шлях змін, коли ми даємо змогу і знімаємо багато бар'єрів, які сьогодні є для медичних закладів, даємо змогу відкривати нові пакети, заробляти на науці, заробляти на тих пакетах і послуг, яких немає, тоді вони зможуть утримувати це все і розвиватися. Та вигравати конкуренцію в державних, в приватних, там в інших міст, в інших країн. Якщо ми цього не робимо, то банально буде бракувати коштів. Зрозуміло. Виглядає так, ну от вчора у нас в ефірі був голова фракції «Голос», пан Троц Віталій, я його запитував про те, чи їхня фракція «Голосу» готова за це питання сьогодні голосувати медичних об'єднань. І, в принципі, було рішення цієї фракції, цієї політичної сили, що вони готові, підтримують, в принципі, питання. Але сьогодні нібито «Європейська солідарність» відмовилась голосувати. «Європейська солідарність» – це в нас така специфічна фракція, яка раніше часто діяла за принципом «чим гірше, тим краще». Тобто, ну, не отримує бюджет розвитку місто, нормально, розхитаємо ситуацію. Особливо до виборів було зрозуміло, що грають на таких речах. Ми повернулися до такої якоїсь ситуації протистояння, що починають розмінними монетами вже медики бути, от медицина. Можливо, депутати хотіли сьогодні Євросолідарності якісь свої забудовні питання провести. Це в чому причина? Ми справді вчора були з пані Лесією Кубецькою на фракції «Голос», презентували детально, та і для безпосередньо депутатів, і їхніх колег. Так само ми приходили на засідання фракції «Європейської солідарності», ми дуже багато спілкувалися з колегами з профільної комісії, зі всіх фракцій. Та? І я, ну, справді вірю, що дійсно люди, принаймні хочу вірити, що дійсно люди хочуть ще більше вивчити це питання, тому що я завжди акцентував. Вони взагалі повільно вивчають питання. Тобто будь-яке стратегічне питання дуже довго депутати від Євросолідарності вникають, вивчають, сперечаються, ходять в кулуарах, щось вирішують, а тоді вже голосують в кінці. Тобто, в принципі, це звична їхня поведінка. Бачите, ми справді дуже багато часу присвятили цій тематиці в різних форматах, в межах робочої групи, комісій, виїздів. І є справді дуже багато, знаєте, бо дуже часто говорять про тих, хто, можливо, там, ну, не одразу там це питання зрозумів і одразу там це питання має всі відповіді. Ну, є люди з різною інтелектуальними здібностями, хтось довше розуміє, хтось швидше. Але насправді є багато колег-депутатів, які дійсно розуміють це питання. І сьогодні наше завдання зробити так, щоб питань довкола медицини, та ми розуміємо, що нас може чекати четверта хвиля пандемії, нас можуть чекати дуже багато непрогнозованих процесів, не має бути. Та? Тому я так завжди кажу і колегам казав, я дам відповіді на всі можливі запитання. Тому що, якщо буде така ситуація, що, до прикладу, змін не відбудеться, а ми будемо бачити, та, що ситуація погіршується, то справді за це потрібно брати відповідальність. Ми, я думаю, що і депутати точно мають цю позицію підтримати, тому що сьогодні всі почули головних лікарів, і це був мій виступ, але потім були виступи головних лікарів. Це ті люди, які
щодня зіштовхуються та з проблематикою, їм виплачувати заробітну платню, їм контролювати цю послугу. Та якщо вони кажуть, дивіться, ситуація є складна, то я думаю, що колеги сьогодні це почули, і я думаю, що справді це питання має об'єднати всіх. Я думаю, що питання ми мали би зникнути. Але от те, що обіцяє точно свого боку, ну ми сьогодні почули, що там є ряд питань, інформація, то ми дамо ще більше інформації. Я думаю, що вже тоді точно би ніхто не мав бути проти. Тобто потрібно ще трошки більше часу, так? Ну, бачите, було питання, що, наприклад, немає показників. У нас є там окрема група, знаєте, в WhatsApp, де ми працюємо по медичній стратегії. Я подивився, коли ще перші показники були надіслані, ну, ще в березні, так? Угу. Ну, окей, добре. Можливо, там ще треба якісь інші вчора. Добре, ми ще й ці показники надамо. Тобто тут питання, насправді, є ваги людського життя, тому, ну, все, що ще треба зробити, ми все зробимо. Розуміло. Я просто поділюсь своїми враженнями від сесії. Власне, сьогодні можна було спостерігати в сесійній залі, коли Європейська солідарність вирішила не голосувати за ці медичні об'єднання, а коли з інших фракцій доволі конструктивно і позитивно висловлювалися депутати від тієї ж Варти чи від Голосу, то там Петро Адамик, голова фракції ЄС, мало не виховні бесіди, які спроводив в сесійній залі з депутатами не своєї фракції, а Варти, Голосу, і розповідав їм, як правильно жити, як правильно голосувати. Ну, як на мене, це трохи порушує нормальну ситуацію, баланс думок в сесійній залі. Спроба накинути свою волю іншим політичним силам дуже мене дивує. Розумію, що в них найвпливовіша фракція з мільйонерами і забудовниками в складі, ну, але має бути якась демократія і інтереси громади захищені. Бачите, я сьогодні було багато головних лікарів, тому я, ну, мій більший час був присвячений головним лікарям, та тому що ми справді проговорювали дуже багато там фінансових аспектів, які стосуються збереження лікарень, розвитку. Тому я більше був сьогодні з лікарями, їм присвячував час. Я думаю, що справді кожен сьогодні мусить зрозуміти ту ситуацію і все-таки вийти з позиції підтримки. Гаразд, ще таке питання привернуло увагу не тільки мою, а й багатьох інших журналістів у Львові. Це забудовні питання, як завжди, про них, до них особлива увага завжди. І от була сьогодні в порядку денному питання розробки, надання дозволу на розроблення детального плану території на Коновальця вулиці, гіпсова Коновальця. Це стара забудова, така вілли там побудовані, садибна забудова історична у Львові, і там розташований за номером 116 на вулиці Коновальця комунальний дитячий ревмокардіологічний санаторій, який раніше обласна рада Львівська, ще Заганущина, коли він був головою облради, продала в приватні руки, дозволила приватизувати. І зараз тривають суди між міською радою і Львівською, щоб цей санаторій зберегти в комунальній власності міської ради, Львівської об'єднаної громади. Сьогодні спробували все-таки проштовхнути, проголосувати детальний план території, забудови цієї території і перебудови санаторію на житловий будинок, не знаю, житловий комплекс чи котеджі там буде, це ще невідомо. Але от, власне, Європейська солідарність дуже це питання просувала. Комісія, яку очолює депутат Різник, теж депутат від Європейської солідарності і забудовник, схвалила це питання. Самопоміч не дала сьогодні жодного голосу, і врешті голосів забракло. Це питання не пройшов цей детальний план території. Ви особисто голосували, не голосували? І чому така категорична позиція партії, фракції вашої, не давати голосів за це питання? Ну, я вже не маю права голосувати, та, але я, насправді, ця позиція, яка озвучена була колегами сьогодні самопомочі, вона справді є дуже правильно з кількох аспектів. Ми мусимо глибше подивитися, то оскільки це є історичний фактично ареал, мова йде про історичну будівлю, яка має свою цінність, і мова йде про дуже велику компактність, ну, тому що співставивши всі ці факти, ми розуміємо, що саме ця територія історично сформована, вона би мала таким чином розвиватися, як вона зараз розвивається. І цю історичну будівлю потрібно зберегти. Так само це є сформований певний ландшафт, та? Тобто до якого львів'яни звикли, який історично сформований. Тому тут так би була однозначна позиція, і особливо дискутувати нема про що. Ну, ви маєте право голосувати в складі виконкому, якщо містобудівні умови обмеження на цю територію після плану, детального плану території пройдуть, то цікаво буде поспостерігати, як виконком буде голосувати. Ну, але наразі навіть сесійна зала не дала дозволу на цю забудову. Хоча мене особисто здивувало, що голос, фракція дала 3 голоси сьогодні за це питання. Доволі непросте, конфліктне, коли справа ще в судах. Йдеться про дитячий санаторій, про це приміщення. От деякі фракції собі дозволяють голосувати за такі речі.
І останнє питання щодо кредитів ЄБРР і майже 400 мільйонів гривень у двох державних банках. Львів бере запозичень. Чи це справді така крайня міра, необхідність? Наскільки поганому стані бюджет міста перебуває зараз? Тут навпаки, власне, для того, щоб покращити ситуацію, з двох причин. Ми запозичуємо 390 мільйонів за фактично ставкою, яка сьогодні є найнижчою, 11,3 на 220 мільйонів від Укргазбанку і 11,58 ставка, 170 мільйонів від Укрексімбанку. Ми плануємо отримати вже 15 червня перший транш 220. Чому вони сьогодні важливі? Тому що головні надходження до бюджету міста по бюджету розвитку будуть орієнтовно в серпні, вересні, жовтні. Та? Тому що будуть продані великі земельні ділянки, і ми тоді зможемо фактично фінансувати великий ремонт. Але ми розуміємо, що починати період ремонтів в листопаді, ну, це абсурд. Тому потрібні кошти вже, які потім будуть повернуті. Це перше. Друге питання, міський голова сьогодні неодноразово і вже раніше озвучував, що з міста вилучається величезна сума, понад 700 мільйонів гривень, так звана реверсна дотація, яка не повертається до міста. Тому фактично, якщо б ці кошти були в місті, нам би не потрібно було запозичувати. А в нас сьогодні є медицина, в нас сьогодні є освіта, в нас сьогодні є роботи, які мають тривати, які теж повертаються податками в бюджет. Тому ми вважаємо, що ми маємо запускати економіку, і тому ми прийняли такі рішення. Ставку ми робили конкурс серед державних банків. Це дві найнижчі ставки, які ми отримали. Дуже вам дякую за розмову. Андрію, успіхів у роботі. Будемо стежити, чи підтримають питання медичних об'єднань депутати на наступній сесії, наступному засіданні. Напевно, багато роботи доведеться зробити в цьому напрямку. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із першим заступником мера Львова Андрієм Москаленком про питання реформи медицини у Львові та інші важливі питання для життя міста. Ну і перейдімо до останньої теми випуску. Два роки виповнюється від початку першої каденції президента Зеленського. Ну і до цієї дати соціологічна група «Рейтинг» опублікувала результати свого нового дослідження на класичне питання соціологів. Якби вибори президента проводили найближчим часом, за кого б ви проголосували? Українці відповідають на це питання так. За Володимира Зеленського готові проголосувати 30% опитаних, високий доволі показник, а в Петра Порошенка майже 13% підтримки, в Юрія Бойка 12% і більше 11% могла б отримати Юлія Тимошенко. Всі інші суттєво відстають від цієї четвірки лідерів. У десятку найпопулярніших політиків потрапили і мери Львова та Києва Андрій Садовий і Віталій Кличко. В Садового рейтинг на 1% вищий, ніж у Кличка. Ось такі в нас віртуальні президентські перегони без особливої конкуренції наразі. Це всі новини на сьогодні. Ми зустрінемося вже завтра в цій студії. У п'ятницю обговоримо найцікавіше на завершення тижня. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західне ТІ» 24-го каналу. Назвати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.